Повертаємось до нашого прямого ефіру програми «Вечір», «Вечірні Чернігів». У нас дуже яскраво стало. А чому? А тому, що до нас завітав театр «Ляльок». У тебе пауза нас. Така була, більше чому. Знаєш, така от гарно театральна, витримана, що я вже ледь своє не вставив. Да. У нас, до речі, тут три гості. Зараз будемо розбиратися. Значить, по-перше, у нас Віталій Гольцо, заслужений артист України, головний режисер Чернігівського театру «Ляльок» імені Олександра Довженка. Ігор Манджуга, провідний майстер сцени Чернігівського театру. Театру «Ляльок» імені Довженка, Шевченка, зазвичку. У нас все Шевченка. Театр Шевченка перебирає на себе все. І ще у нас один яскравий, цікавий гість. Представте нам його, будь ласка. Ну, це злий чаклун із вистави «Принцеса, що стрибає». Ну, те, що він не добрий, це видно відразу. Ні, не знаю, мені дуже добрий він виглядає. Ні, він потім стає добрий, любить квіти, одружується на бабі Язі. Це найголовніше. Це найголовніше. Любов перемагає. Тобто він одружується на бабі. Ну, звичайно. Так? Виглядає він як середньостатистична дівчина зранку без косметики. Я жартую. Не перебільшуй. Не перебільшуй. Я жартую, поки нам не почали ставити гнівні оці, знаєш, в прямій трансляції. Оці смайлики, дай писати погані коментарі. Отже, 5 жовтня у вас відкрився 44-й театральний сезон. Чим порадували на відкритті свого маленького глядача? Ну, як завжди, прем'єрою. Прем'єра – це? Це прем'єра, це нова вистава, перший раз, яка показує. Ні, вона мала на увазі, яка саме. Слово прем'єра ми звідки вже вивіли. Вибачте, я знаю, що таке прем'єра. Перепрошую. Це я вже так трохи. Вистава, де було мале курчатко. А де було мале курчатко? І яка там історія заплутана? Ну, ви розумієте, курчатко з яйця. Ми всі якби з яйця, курчатко теж. І воно відкриває свій світ. Спочатку він не бачив цього світу, а актори, добрі дяденьки, тітонька йому показують. І воно мандрує лісами, горами, річками, зустрічає різних персонажів і задоволене повертається додому. А справа в тому, що воно було дуже таке прискіпливе. Воно бачило, наприклад, зелену травичку. І каже, щоби у мене була така хатка зелена. Йде далі, бачить річку блакитну, щоб була така хатка блакитна у мене. І далі, і далі, і далі. А коли повернулося додому, поспало, прокинулося, бачить різнокольорова хатка у нього. Тобто пізнало світ і він став кольоровим, а до цього він був чорно-білий. Слухайте, я зараз занурилась в дитинство, коли мені, і згадала, коли мені мама розповідала казки. От зараз ви так розповідаєте. Насправді, ми з тобою зробили великий такий, знаєш, навіть злочин. Просити режисера розказувати, про що його виставили. Правильно, правильно. Є такий режисер в Данії, Ларс фон Трієр. Він там казав, та не запитуйте у режисера, про що фільм його. Це все одно, що у курки запитувати про її яйця. Ну, просто знаючи деякі роботи фон Трієра, там треба насправді пояснювати. Треба там запрацювати. Настільки тяжко, він, мабуть, сам не до кінця зрозумів, про що він зробив це так все. Так він, справа в тому, що я з ним абсолютно згоден. Він каже, що я знімаю для глядачів? Я не знімаю для глядачів. Я знімаю для себе, коли я як глядач. Ні, Віталій, ми зараз з вами просто можемо перейти, знаєте, в таку категорію вже надто абстрактну для наших телеглядачів, що ми будемо потім в кінці вирішувати, що все-таки курчатко з яєчка, там, чи навпаки. Пане Віталію, мені взагалі цікаво, скільки років ви працюєте в цьому ляльковому театрі, тому що я вас пам'ятаю вже дуже-дуже давно. Зараз почнуться час страшних цифр. Я тут працюю вже 11 років, я пам'ятаю вас у цих 11 своїх років. А ви ж, напевно, ще більше працюєте в ляльковому театрі? Ну, скажімо, в театрі служать. Я служу вже, ну, якщо казати про наш Чернігівський театр «Ляльок» імені Довженка, я там як режисер 35 років, а ще був актором до цього, як потім поступив в театральний інститут, вже 37, а мистецтву театру «Ляльок» я присвятив вже 43 роки, якщо брати інститут ще. Так, ти ж казав, страшні зараз будуть цифри. Ну, правда, в моїх 27, слухайте, ну, тут клас. Так що, знаєте, ця фраза, це раніше ми були гарними і
молодими, а зараз тільки молоді. Чи навпаки, а зараз тільки гарні. Так. Вам підходить і те, і інше. Розкажіть, будь ласка, про цю страшну ляльку, з якої вона вистава. Все ж таки вона страшна, ти мене не переконаєш. Вибач, ні, почекай. Зараз я сподіваюся, я доживу до кінця цього ефіру, але я тебе переб'ю. Давай пана Ігоря запитаємо, у нього цифри теж не менш страшні, насправді. Ну, чому вона страшна? Вона... Ні, ми не про ляльку, ми зараз про вас. А, про мене. Цьому мистецтву присвятив. Ну, якщо в театрі ляльок, то 35 років. Бачу, символічно. От 35 років працювати в театрі «Ляльок». Там театр імені Тараса Шевченка, так? Це там різні вистави, вони працюють на дорослого глядача, ви працюєте з маленькими дітками. От наскільки це важливо спіймати оту, знаєте, ниточку, щоб розмовляти однією мовою з цими дітками, щоб вони розуміли ваші вистави і таке інше. Тобто, ну не було ніколи бажання розвернутися і піти працювати в інший театр. В драматичний, там, для дорослих, ну, маєте так на увазі. Справа в тому, що, бачите, театр «Ляльок», якщо брати з самого початку, взагалі, про театр «Ляльок», я завжди кажу, він був першим. А потім була драма, опера, балет. І театр «Ляльок» в ті часи далекі, він був для всіх, і для маленьких, і для дорослих. От. А це вже потім при радянській владі почали казати, так, театр «Ляльок», там же що? Ляльки. А ляльки що це? Іграшки. Ну, плутають. Тому що лялька – це не та іграшка, як лялька є. Це такий засіб довести якусь ідею, тему. От. Так от, казали, мов, театр «Ляльок» для дітей, драматичний театр для, ну, простих людей, опера – це для більш вибраного суспільства якогось. Насправді це неправильно, тому що театр «Ляльок» і для дітей. І ви запитали, як же це треба відчувати, так? Угу. Ну, я думаю, що лялькарі мають такий свій серцевий ритм, який співпадає з ритмом дітей маленьких, глядачів. Ну, і дорослих теж. І успіх вистави залежить, чи співпадають серця, пульс тих акторів, лялькарів, які на сцені, з дітьми чи з дорослими, які сидять у залі. Якщо співпадає, повний успіх вистави. Розумієте? Але справа в тому, що крім вистав для дітей різного віку, у нас же є ще й вечірня сцена, де ми ставимо і для дорослих. Тобто ми знову повертаємось до яйця. Ну, це ми говоримо про «Гамлет-машину» зараз, так? Великий льох, «Гамлет-машина», «Ріка життя» – це все вистави для дорослих. Так, зараз я так трошки люблю бити по стереотипам, багато з якими нашими гостями. Одного разу, так в неформальній бесіді, один молодий актор драми, так би мовити, да, говорив мені про те, що будь-який лялькар, він просто спить і бачить, і мріє про те, щоб вийти на велику сцену дорослого. Питання до пана Юрія. Дайте підтверджувати чи навпаки знищувати цей стереотип. Ви спите і бачите, чи не бачите? Ні, не бачу. Стереотипів таких немає. Справа в тому, що в драматичному театрі, ну дійсно, можна там творити щось, але за свій вік, скільки, наприклад, за 35 років в драматичному театрі, зіграють, ну, максимум десяток ролей. В ляльковому театрі я за 35 років зіграв більше 60 вистав і більше 100 ролей. В одній виставі доводиться грати навіть по 2-3 ролі. І це, як кажуть, на ходу перевтілюватися. Ось, наприклад, «Принцеса, що стрибає», там я граю короля, граю принца, граю злочаклуна і коня. І там ось чаклун заходить, і це не тільки треба, міняється пластика, міняється драматичний актор. У нас були випадки, коли актор драматичного театру приходив до нашого театру, до театру «Ляльок», пропрацював 2-3 місяці, йшов геть, каже, ні, я не можу працювати. А лялькарі
Навпаки, вони можуть працювати. Вся молодіжка, старий, я кажу, це став. Це лялькарі. Банюк лялькар, Весілова, Макар, Витріховська, Салдєцька, Матросова. Це всі лялькарі. Ми починали з лялькового театру. В драматичному театрі. Куккавєров. Тому що тут ви граєте багато ролей, так в одній виставі, 3-4 ролі. Але ви ховаєтесь за ляльками. А там ви маєте можливість показати себе, проявити себе, щоб на вас подивилися люди. Так, я для так... вас це не важливо. Люди і так бачать ці вистави. Через ляльку, через призму ляльки ми бачимо вас. Ви знаєте, приємно сказати, ось ми з сином меншим своїм ще, поки в театрі не працює, ще 10 років. Але планує працювати. Не знаю, не знаю. Поки ще вирішує, куди. І по місту, коли йдемо, наприклад, і підходять уже там дорослі. Ви знаєте, ми були, нам подобаються ваші вистави. Звичайно, дякую, дякую. Люди пізнають, діти пізнають. І чим краще, ну, в театрі «Ляльок» працювати, тим, що дитину не обдуриш. Якщо ти все це награно граєш, не живеш цією ролью, вони не будуть дивитися. Дитина скаже прямо, якщо їй не подобається, вона скаже, що це було погано. Да. А якщо було діти, класно, вона скаже, що це було класно. Діти не будуть дивитися, якщо не сподобається вистава. І тут перевтілитися, наприклад, різними голосами. Ось Чаклун заходить до короля і там... Давайте ми його почуємо. Ну, так, наприклад, це... Ні, давайте пограємо, тобто почуємо, як він працює. Якщо пограємо... А вам треба ходити, так? Ні, не ходити. Ну, ось. Ось він ходить, так... Так, гуляє, він разом з вами прийшов до короля, ну і питає, король у нього запитає: «О, ти хто і навіщо сюди прийшов?» «Я злий Чаклун і прошу руки твоєї доньки, принцеси Ярмілки». «Ну, добре, Чаклун, але спочатку спитаємо про це принцесу Ярмілку». Ну, ось, наприклад. Ну, а принц вже розмовляє своєю мовою. Ну, ось як, ну, я, ну, кінь там, ю, вержає кінь. Дуже великий монолог до цього. Мені здається, що ви хвилюєтесь. А? Мені здається, що ви дуже хвилюєтесь, ні? Мені здається, що на сцені вам комфортніше, ніж тут в студії. Ви щось так розхвилювались. Заспокоюєтесь, ми переходимо до Віталія. Я беру удар. Да, ви беріте удар як професіонал. Я хочу побачити, давайте якось, почекай, я знову тебе перебиваю. Да. Завтра ви ж сама ефір вести, я так відчуваю, я не доживу просто до цього моменту. Давай задля експерименту тебе з лялькою в театр відправимо, будеш хвилюватися? Я думаю, дуже буду хвилюватися. Тим паче, що я взагалі не розумію, як там можна так дуже просто, гратися ось, нею. Ось очі. Просто там регулювати, ось тут так? Ричажок, очі. Ну, головне, лялька дивиться носом. І це вніс-вніс, як кажу, дивиться. Ну, прийом. Прийом такий. І лялька дивиться. Ходити так можна. Так, ще одне питання. Скільки років ці ляльці ваші? 30. 31. Взагалі оновлюються у вас ляльки? Як часто вони оновлюються? Де ви замовляєте для інших вистав? Ну, кожна нова вистава – це нові ляльки. І декорація, і костюми. Ну, ролі нові. І в нас є майстерні. Спеціалісти, які виготовляють ляльки, декорацію, костюми, тобто повний такий комплект, скажімо так, повне виробництво. Угу. Якщо говорити так серйозно, то тут колега сказав про комунальне підприємство. Так, але розумієте, в чому справа? В принципі, є поняття ляльковод, ну який водить ляльку, є поняття лялькар. Такі різні речі. Це дві різні речі, як кажуть, в Одесі. Давайте розберемося. Да. Дивіться, ляльководом можна практично стати кожному. Практично. Тобто потенціально я також можу їм. Хтось за це зуміє водити ляльку там за день, хтось за два дні, хтось там, ну, від здібностей. А лялькарем не кожен може стати, тому що це особливе таке мислення метафоричне і подача. Тому тут в цьому і вся ця штука лялькарства. Розумієте? Це як людина, ну, скажімо,
одна народилась з блакитними очима, інша з карими, і тут вже нікуди не дітися. От. А ще я хочу просто вже так перескочити, можливо. Ми от з паном Ігорем 35 років, да? У мене режисерської діяльності, у нього акторський. І, власне, якщо згадати всі ці моменти, де ми були і представляли наше мистецтво успішно, то ми завжди були в парі, завжди найкращі вистави. Ми були в Австрії. Ми були, ну, я був в Австрії. Так, ми... і я був. І пан, ну, мабуть, Відні, забули трошки. Відні. Так. І там ми грали, ну, репетирував я, і грали виставу «Карусель-казок» разом з австрійськими акторами. Угу. Дуже подружилися з ними. Розуміли одне одного. Так? Абсолютно. Тобто мова не в тому, там розмовляти українською чи німецькою, а от мова мистецтва. Ми були в Польщі. О, скільки ми були в Польщі. Ми поїхали туди на скільки там днів на гастролі і затримались на 2 місяці. Ми об'їздили. Пане Ігор так позіхає, що хочете знову туди повернутися? Ні, не хочу. Не хочу. А чому, власне? Давайте розповідайте, що так вас неприємно вразило? Ні, ну, те, що 2 місяці вдома не бути, не знати. Бачити рідних. Не бачити рідних. І тим паче, все-таки, як кажуть, таке модні слово було ностальгія. Uh-huh. Ми в суботу, в неділю там не працювали, а вихідні були. І я ходив на ринок, де наші з України приїздили, я прицінювався, а це коштує. Вони, о, пан, там візьміть, а в кінці кінців казав вже, ну, все, досить, це я сам з України, як там у нас, як там у нас на Україні. А сприймали як поляк, думаю. То ви ходили на базар для того, аби поспілкуватися із своїми. Ну, звичайно. Не для того, щоб щось купувати. Але я тут згадав, в Польщі був такий епізод у нас. У нас багато цікавих епізодів було. Один епізод у нас був вихідний, і ми стоїмо десь на вулиці чи на зупинці всі. І розмовляємо російською. Тут підходить такий поважного віку поляк і запитує, звідки ми. Ми кажемо, з України, там, Київ чи Чернігів, це біля Києва. А він каже, а чому ви розмовляєте російською? Ну, пан Юрій йому, я пам'ятаю, каже, ну ви розумієте, ми 300 років під Москвою, а поляк засміявся, каже, а Польщу тричі ділили. Німці, австрійці, Росія ділила, але ж ми не розмовляємо німецькою чи російською, ми говоримо польською. І він пішов, як знаєте, і німа сцена, ми так. А що сказати? Угу. Він мав рацію. Одне на одного. Луп-луп. Ви, до речі, дуже класно підвели під наше традиційне питання тижня. Ми так в кінці, в більшості вас там. Зараз буде у нас так посередині, так би мовити. Дивіться, цими вихідними у нас буде День писемності. І саме тому ми питаємо всіх наших гостей про те, яке місце української мови в їх житті, як часто ви говорите українською, яка для вас рідна. Це перша частина питання. Дайте відповідати, пане Віталію. Так, дивіться, я давно спілкуюся, розмовляю і мислю українською. Я собі поставив таке завдання, що треба практикувати українську. Українську, українську, тому що мені вже набридло, був такий період, я розмовляв російською, мені казали, а що тобі московський гор, такий там це, я кажу, чому московський? Я от можу українською. І то це ви вже... поставили таку мету. Я поставив таку мету, і тому дуже скептично дивлюся на тих людей, які кажуть, ну, знаєш, ми в школі вчили російську, не спілкувалися, це дуже важко. Я розумію, що людина не хоче. Чи люди не хочуть опановувати свою мову. От. І чесно признаюсь, коли я зустрічаю людей, розмовляю з ними, і там прізвища, які закінчуються на «ко», Петренко, там, чи Нікіпчук, вони говорять російською, поганою російською. Мій батько завжди, коли слухав цю російську, тут в нього вуха закручувались. Він каже, це жахливо. Вони ж не говорять російською. От. Я кажу, дивіться, я бачу багато людей, які мають прізвище не українське, вони розмовляють краще українською, ніж ті, хто носії української прізвище, роду. Власне, прізвище ще є, це є, в основному це рід. Тому я дуже дивувався, коли кажуть, а моя рідна мова російська,
Петренко. Я кажу, ну почекайте. Рідна мова – це не тут то, що говорили ваші батьки чи діди, а це мова роду. Ви Петренки, у вас український рід, значить мова українська. Рідна. Треба копати туди. Треба більше копати. Да, я згоден. Так, пане Ігоре, що ви скажете з цього приводу? З цього приводу скажу. Моя мова рідна, українська. Довгий час я розмовляв і жив у селі на Харківщині, у бабусі, і в Чернігові. Але більшу частину, та ні, не більшу частину, половину життя я розмовляю і спілкуюся, на жаль, російською мовою. Ну, це, як Віталій Володимирович казав, це внутрішнє покликання. Але останнім часом я більше українською все ж таки розмовляю, тому що син менший вчиться в українській школі, українською мовою. І одного разу я приїхав із Батурина, я йому привіз меч, лук дерев'яний, і він написав, значить, мені таку записку. Я зараз процитую, як там було написано. Папа, ти лучший отець на світі, тому що подарував мені меч і лук. Там, де він писав українською мовою, там без помилок. А де російською, тому що розмовляють, ну, і на вулиці, і російською мовою. І тут я, коли це прочитав, я вже вирішив так. Давай, будемо з тобою розмовляти тільки українською. Вивчиш гарно українську мову, потім будеш гарно розмовляти і російською. А зараз, недавно, він мені заявив, я хочу, я на англійській ходжу, хочу розмовляти англійською і німецькою. Ти ж знаєш німецьку? Кажу, знаю. Так коли почнемо? Кажу, давай все свого часу. Спочатку українську вивчиш, потім вже перейдемо те, що ти більш знаєш. Все повинно бути поступово, правда? Так, спочатку так, українська, потім рідна мова. Гарний педагогічний приклад, навіть зразковий, я би сказав. Багато кому на замітку, я думаю, з наших українських сімей. Пане Віталію, ми повертаємося назад трошки до оцього великого мистецтва. У вас там не дарма книжечки лежать, так, треба показати. Просто ми не дарма називали такі великі цифри, бо у нас люди присутні, на них вже їх прикладі навчають наступних лялькарів. Покажіть. Така скромна моя персона, але все-таки я покажу. Ось така книга, це підручник для театральних інститутів, хто вивчає режисуру театру «Ляльок». Вона випущена для студентів. І тут є і про мене. Тобто, власне, знайшли фото видавництво. І тут є така творча, коротка біографія моя. Ну, і, власне, те, що я закінчив, тобто Харківський інститут мистецтв імені Котляревського. От. І це було приємно. Коли мені там переслали цю книжку, я був спочатку здивований, потім подивився, тому прислали, що тут я є. Ну, то треба було ще дочитати, вона у вас так, знаєте, не на початку. Так, так, так. Ні, та сторінка затерта, де фото. Пане Віталію, я хотіла більше у вас дізнатися про вашу виставу «Ангелик», з якою ви мали можливість їздити ще по різних містах України і в тих містах, де все ж таки відбуваються воєнні дії. Розкажіть, будь ласка, чому саме ви туди повезли цю виставу і як діти сприймали от саме тих територій, де зараз відбувається війна? Ну, я першу частину, а далі продовжить пан Ігор. Ми були в 9 населених пунктах, буквально в 3-4 кілометрах від розмежування. Ми чули постріли, вибухи, і навіть не ближче, 700 метрів нам говорили, а туди не ходіть, там заміновано. От 9 населених пунктів ми показували, повні зали дітей і дорослих, тому що вони, це для них дуже потрібно, вони давно цього не бачили там. Ангелик на ура прийшов, ну далі буде розповідати пан Ігор із середини вистави, але я єдине хочу сказати… Тільки коротенько, тому що немає так, у нас багато хочу часу, сказати, що ми останнє місто, дитячий сад, будинок прийшли, Пасківієве. А діти дізналися за годину, що прийде ангелик, і вони зробили ангелика такого маленького і подарували кожному паперових. З нас паперових таких ангеликів. Це було щось
неповторних. Тобто ви як акторський склад були приємно вражені, так? Звичайно. Сприймали дуже гарно. Після кожної вистави діти підходили на сцену, фотографувалися, приміряли там шоломи. Дуже. Да. Та, ну, і не тільки там, і у нас дуже гарно приймають. І навіть я недавно ось на вихідних був «Анелик, що загубив зірку», і в книзі відгуків я прочитав, там одна мама, уже втретє дивимося цю виставу і не зрозуміло, для кого вона цікавіша, для дітей чи для дорослих? Треба сказати, що ваша вистава «Ангелик, який шукав зірку», вона здобула ще й перемогла в фестивалі так, «Гра». І тут є така нагода сказати, що я буквально пару днів тому був в Києві на презентації «Альманаха» цього першого всеукраїнського театрального фестивалю премії «Гра». І тут дуже багато є відгуків критиків театральних. І про нашу виставу. Критика класна? Класна, чудова критика. І тут є, це найголовніше, і тут щоб є всі члени журі. Справа того, що фінал, там як в футболі був, чвертьфінал нас відібрали, потім півфінал ми попали, потім фінал, і ми перемогли в фіналі. От, але в фіналі було не українське журі, а іноземне журі. Тут багато з Фінляндії, з Литви, з Грузії, з Польщі і з Великобританії. Члени журі були. Це солідні люди. І нам було це дуже приємно, коли солідні люди оцінюються, почесно оцінюються все ж таки наші вистави. Це дуже круто і класно. І ще ми вас вітаємо. І хочемо, щоб це була не остання нагорода. І що попереду було багато успіхів. І хочемо, щоб це був не ваш останній візит. Я думаю, ви до нас ще обов'язково прийдете. Запрошуйте. Адже стільки досвіду вони в собі накопичили, що ми можемо на декілька годин, мабуть, передачу робити. Так. І нам дуже приємно тут, на вечірньому Чернігові. Це завжди класно. І ви класні. Дякуємо. На цій класній такій ноті будемо прощатися з нашими глядачами. А на все вам добре. Побачимося обов'язково завтра. Нехай вам щастить. До завтра.